Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play Українською, і сьогодні ми повертаємося в American Truck Simulator. Повертаємося ми в нього тому, що нарешті з'явилося нове DLC – Arizona. Так, ми довго його чекали, і цей новий штат уже третій в грі, ну або лише третій в грі, нарешті з'явився. Це безкоштовне доповнення, яке отримують усі, у кого є гра, і ось ми сьогодні на нього подивимося, що, як і до чого. Ну що ж, давайте поїхали. Я взяв завдання із міста Барстоу у штаті Каліфорнія, і поїдемо ми в Флагстафф у штаті Аризона. Подивимося, що там і до чого. Ну, а на даний момент ми, в принципі, відправляємося за нашим вантажем, який знаходиться ось тут. Повеземо ми трактори. Так, треба якось акуратно під'їхати. Давненько я вже не катався в American Truck Simulator по дорогах Сполучених Штатів Америки. Все ми чекали, коли ж з'явиться це нове доповнення. І ось нарешті, нарешті воно. Цікаво буде подивитися, що там. Ну що ж, давайте чіплятися. До речі, тут нова фішка з'явилася, і тепер у нас є анімація приєднання. Ось. Не відразу, нібито, вантаж чіпляється до нашого траку, а є анімація. Ну, можливо, це і добре, можливо, і погано, не знаю. В принципі, поки що я нічого такого не побачив, особливого в цьому. Так, ну що ж, давайте виїжджати звідси. Так, поставимо собі, щоб у нас було видно наш GPS, все ж він тут присутній. Так, ой, здається, трішечки не помістилися. Ну так, габарити все ж зовсім інші. Давненько ми не їздили на цих вантажівочках. Так, що тут у нас на дорозі, все нібито спокійно, все тихо. Їдемо ось таку пору доби, коли ще, напевно, не всі попросиналися. Десь близько 5-ї години у нас ранку, так. Ну що ж, давайте помаленьку рухатися, згадувати, що у нас цікавого є в Америці, ну і, напевно, спробувати дістатися до нового штату і дослідити, що ж ми там цікаво побачимо. Поки що я навіть не уявляю, що нас чекає, ну але в першу чергу я очікую чогось покращого, тому що зазвичай ось компанія, яка виготовляє American Truck Simulator, Euro Truck Simulator, вона робить чим далі, тим удосконалює більше свої речі. Ось, наприклад, American Truck Simulator про це і говорить, оскільки міста, краєвиди і так далі вже зовсім все по-іншому. Так, тут у нас світлофорчик, не пускає він нас, не можемо ми виїхати з міста. Так. Нарешті ми звідси вибираємося, ну і прямуємо. Так, тут знову поворот направо. Зараз нарешті виїдемо на трасу, і там вже по трасі буде полегше. Ну, хоча я би не сказав, що щось тут важкого. Просто немає ніякого навантаження. Окей, забираємо цю штукенцію, щоб не заважала. Ну і вперед, вперед до нових вражень, до нового чогось. В принципі, будь-що нове, воно дає якийсь позитив. Зазвичай, ну, не завжди, але в основному так. Ось, і будемо, напевно, тут також його отримувати. Ну, я сподіваюся, звичайно, чху-чху, тому що, якщо думаєш, що буде щось хороше, то частенько буває не дуже. Так, ага, ми вже все накаталися на трасі, чи у них тут інше? Ага, це просто з'їзд. Не знаю, я навіть не досліджував, що тут є, але десь там повинні були ще додати якусь нову дорогу.
Це, якщо я не помиляюся, навіть не в Каліфорнії, а в Неваді. Ну, Невада така собі. Я би не сказав, що там щось цікаве в основному. Вже можна якесь враження скласти. Хоча, з іншої сторони, куди ми тут не їздимо? Всі Сполучені Штати Америки, ось ці три штати. Ну, поки що два, звичайно же ж. Ось вони складаються з пустелі. Що буде в Аризоні? Ну, Аризона також, напевно, у нас буде славитися саме цим. Тому що ті ж самі практично широти. Ось, бачимо навкруги пустелі. До речі, ось нова камера. Ну, для мене вона нова, звичайно, нова, яка мені подобається, періодично є. Ось, наприклад, у Євротрак симулятор починає кататися ось так. Це досить прикольно, відчуття, ніби це просто на якусь відеокамеру зняти, і ви собі катаєтеся. Ось так. До речі, не знаю, що тут у нас із часом, оскільки раніше, коли було лише два штати, час був дуже пришвидшений. Ось, і з'явився новий штат, і, можливо, у нас трішки сповільнили, тому що дуже швидко все у нас відбувалося. Так. Ага, нас просять на зважування поїхати. Ну окей. Ну, схоже, що у нас десь тут повинен бути кордон. Десь повинна бути уже нова локація, новий штат. Тому що зазвичай я вже так і от зрозумів. За останні відео, які у нас були, останні наші поїздочки, що саме на кордоні з Штатами і просять зважитися. Ну що ж, давайте зважилися. Ну ось, ну от, і що далі? Нічого. Подивилися, що у нас все нормально, що ми ваші дороги не розтопчемо, та їдьте далі. До речі, тут поліцейські навіть стоять. Це, напевно, на випадок того, якщо що, щоб зразу брати і когось відправляти, мається на увазі, вантажівочку чиюсь. Далеко-далеко. Додому. Чи куди ще. Ну, просто, напевно, співпало, але хоча хто його знає? Хто його знає, що вони тут собі задумали? Так, з'їжджаємо назад на трасу. Нікого не виявилося. Це щастя. До речі, знову поліцейський. І також ми можемо побачити, якраз у нас зараз схід сонця. Ми їдемо якраз на схід, схід сонця, все як воно буде. Ох, закінчується пальне? Та ну, як це я так прогадав-то? Ну окей, треба буде шукати десь заправну станцію. Ну зазвичай воно ще зарання у нас пише. Ось у нас, до речі, зразу спереді ми можемо побачити, що є заправна станція, так що повинно все у нас бути гаразд. Тому що нещодавно, відносно нещодавно, тому що остання серія давненько вже коли була, ось у нас були такі саме проблеми. Ну а зараз побачимо. Так, ну що ж, заїжджаємо. Треба пального прикупити. Так, тут у них також зважування. Прикольно. Так, а нам ось сюди, так. Під'їжджаємо. Ну і давайте, повний бак. Повний бак. Заливайте. Хвилинка тишини і спокою. Була і уже її немає. Пальне недороге навіть. Цікаво. Грошенята забрали, і ми відправляємося назад. Заправні станції у них тут такі величезні. Ну так, навкруги-то у нас лише піски, пустеля. Ось, чому би не зробити такого? Так, тут у нас, ну, повинні прострибнути, напевно. Давайте спробуємо. Якась логістична арена, 1/4 милі. Що за арена? Ось там зверху, напевно, так?
чи куди цей поворот? Не уявляю, що це таке у нас було. Так, сподіваюсь, нас зараз не зіб'є, бабац. Ну це, звичайно, цікаво вийшло, цікавий момент, що по нашій камері вдарило. Якась реклама. Тут буде хоч якесь позначення, що починається новий штат, чи як була пустеля, так і продовжиться безкінечно. Можливо, в принципі, ми вже їздимо по новому штаті, хто його знає. Так, попереду у нас якийсь міст. Це що у нас, річка чи що? Невідомо, що це таке. Ага! Тобто дійсно, ось, ось бачимо, так, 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 ось ми зараз в'їжджаємо. І ми уже в Аризоні. Ну, не знаю, поки що ніяких відчуттів немає, що ми в якомусь новому штаті. Ось коли саме були зміни у нас штатів із Каліфорнії в Неваду, було якісь відчуття, що ти їдеш по чомусь іншому. Ну, як мінімум, от коли ми переїжджали, що тут нас повинно очікувати, я не уявляю. Шукаємо щось цікаве. Дивимося по сторонах, спостерігаємо. Хоча поки що на даний момент лише пустеля, піски і більше нічого. Ну і ще автомобілі, які періодично зустрічаються нам, обганяють. Так, ну ось якась вишечка, можна звертати увагу на таке. Так, у нас тут якесь місто. Можемо подивитися. Ну так, навкруги лише якісь вишки. Це єдине поки що, що впадає в очі. Ще й не знаю, що це за вишки. Що там є в Аризоні? Хто його знає? Не думаю, що це повинно нас дуже сильно турбувати. Ми чекаємо, шукаємо щось більш цікавіше. Це що таке? Це поліцейські такі? Ось ця машинка. Таке відчуття, що це була поліція. Ну, якщо я дійсно побачив, тому що так миттєво якось прострибнуло. Пізніше треба поглянути на записі. Ще не помиляюсь, чи то це. І це вже, напевно, перша новинка. От. Що якісь нові поліцейські. Ну, в принципі, в кожному штаті вони ж є свої нюанси. Що стосується навіть цих поліцейських, але я ніколи не думав, що чорну машину побачу. Ну ще, можливо, зараз нас доженемо. Хто його знає? Як бачимо, обмеження аж 121. Тобто, дійсно, можна гнатися, ще би наша вантажівка так розганялася. Все ж, це вам не якісь європейські траки, якісь там мерседеси і подібне, які могли би розвинути таку швидкість. Так, є у нас уже понад сотня, ну але, напевно, не вдасться нам наздогнати легкові автомобілі. От, знову, нічого нового я не бачу, якось дивно, хотілося би чогось такого, що от відразу кидається в очі, що не даремно. Ми чекали це все, що розробники не лише взяли, скопіювали. Ну, можна сказати, більше навіть на Неваду схоже це все. Ось, не скопіювали просто частинки одного штату в інший. Ось, а щось особливе таке показали. Ну, не знаю, чи це буде відразу відчутно. Хочеться вже подивитися на наступні, напевно, штати, тому що там уже буде поменше пустель. От коли ми будемо дивитися більше щось на іншому узбережжі США, чи можливо там якийсь північ. От північ повинна бути досить цікавий, але хто його знає, коли воно буде. Невідомо, коли розробники надумають продовжити додавання нового контенту. Ну і по ідеї, я так думаю, що далі повинно у нас уже бути оновлення з якоюсь вантажівкою.
так, гра взагалі занадто великий конструктор, ось початок це. У нас всього декілька автомобілів, та й декілька штатів. Ну, декілька займається на увазі взагалі буквально декілька. 2-3. Тому дивно, дивно, що вони вирішили саме так робити. З іншої сторони, ну, так, було багато якраз розмов про те, що розробники намагаються просто нажитися. Ну, не знаю. Не будемо поки що говорити. Буде видно. Так, нам сюди з'їхати потрібно. З'їжджаємо. Якась розв'язка така незрозуміла. Куди нам далі? Сюди? Що це? Що за чортівня? Що за чортівня? Куди ми заїхали? Схоже, ми десь не туди заїхали. Ох. Дивіться, як зразу кілометраж змінився. Що ж, давайте спробуємо виїхати назад. Давай. Сподіваюся, ми там спокійно проїдемо. Тому що зазвичай якраз в цих моментах... О, ні. Що? Ти не можеш тягнутися? Давай! Алло! Оце так. Оце так. Чого сигналиш? Ти бачиш, я застряг. Та ну! Та як так? Чому ж ти застряг? Такий потужний трак, а щось проїхати взагалі не може. От вам і знайомство з новим штатом. Ну так, це в першу чергу моя помилка, тому що я заїхав сюди, помилився. Розв'язка така незрозуміла. Ось, можливо, трішки на бік спробувати заїхати. Не знаю, чи можна тут взагалі проїхати по цьому всьому. По травишці. Ну от, поки що їдемо. О! Пішло. Давай. Я в тебе вірю. Треба з'їхати назад. Хоча, виявляється, тут можна просто по траві їхати. Цікаво. Ой, зараз. Ой. Ой, щось не дуже. Ок. Воу. І що? Ми застрягли тепер на рівному місці? Ох, нічого собі. Якось не дуже рівне місце, як бачите. Дуже на рівне місце. Печально. Схоже, ми тут застрягнемо назавжди. А ще й наш водій хоче спати. Оце так пригоди. Заїхали на свою голову в Аризону. Недружелюбна якась вона. Ні, ну, тут виїхати просто нереально. Ну, хіба що ось такий варіант ще спробувати. Ось, нас відпускає трішечки. Наш причіп. Ось, і... І, в принципі, нічого не міняється. Все одно колеса висять. Не туди і не сюди. Ми просто баками зачепилися, просто наїхали на якусь частинку ґрунту. Ну, можна назад зачепити, та й... Нічого не зміниться. Як так можна було заїхати? Ну, це тільки я так можу. Ви таки 100% не зможете. Це особливо... Стосується лише мене. Персонаж хоче спати. Ну добре, я думаю, що ми на цьому і завершимо нашу поїздку по Аризоні. Прийдеться все ж викликати, не знаю, тягач, напевно, тому що евакуатор нас не потягне. Ось, хай десь до найближчого міста нас затягнуть. Ну а далі буде видно. Буду прощатися на цьому з вами, дякую, що дивилися, з вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.